Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, ну я точно знаю, що українці в цьому залі хочуть бачити не мавп з гранатами, а законотворців, людей, які дбають про їхній добробут і про достаток їхніх сімей. Не власних сімей, а мільйонів українців. Хтось мені каже, що, мовляв, народний депутат має право проходити із зброєю, а коли в нього вилучають, то це обмежує його права. А коли ви в літак проходите, ви ж не понтуєте, у вас же зброю забирають. І всі ви, як зайчики, спокійно здали зброю. Вам в літаку не тільки зброю не дають принести, вам і курить не дають. А на маву ще стакан води за $2, і ви платите ці $2, щоб вам дали стакан води. То чого ви в літаку не випендрюєтесь, а тут випендрюєтесь? Прийшли, здали зброю. Змагайтесь інтелектом, а не гранатами чи автоматами. Кожен дурак може кинути тут гранату. І коли мені розказують, що суспільство підтримує, щоб це так і зробили. На цьому грає одна відома діячка. Чого ж вона не кинула гранату там десь, у логові, коли вона із Захарченком в Донецьку зустрічалась? Разом із своїм Рубаном. Підірвала б себе разом з гранатою і з тими терористами. Тому, дорогі колеги, цей закон, який ми приймемо, обмежить можливості мавп з гранатами тут ходити. А на наступних виборах зробимо, щоб якомога менше взагалі мавп було в Верховній Раді. Більше людей – порядних, чесних, відповідальних, патріотичних, державних і українців. Дякую.